Всім привіт! І знову з вами Ольга Фреймер. Сашко, будь ласка, цей брук. Окей, Сашко, знімай. Трошки палить сонце, я трошки згоріла, але все в порядку, бо тут гарні йогурти зранку дають, я намастила. Сашко, знімай поближче до мене. Сашко, сюди. Так, я трошки розповім про кухню, яку я тут вже намагалася куштувати. Але є декілька проблем. Мене не впустили там, де гриль. Я набадягала собі отакий от салат. Дивіться, Сашко, знімай. Потім намотила собі побільше рибки, але, мабуть, я їсти не буду. Місочку такого рису сказали як суші. Також гороховий суп, якийсь ще дивний суп. Ось, що треба розказати. Риба трошки смердить, салат з чесноком я такого не їм. Прибори дуже брудні. Сашко, знімай. Дякую, Сашко. І, мабуть, цей ресторан не отримає моє срібло, бо тут немає бухла.